Fasten und Ruhe in der Ukraine erinnern, gedenken und mahnen. Einige Erklärungen nach § 31 unserer Geschäftsordnung zur Abstimmung vor. Und ich frage jetzt, wer stimmt für den Antrag? Wer stimmt dagegen? Enthaltungen? Damit ist der Antrag angenommen bei Zustimmung durch die SPD-Fraktion. За це рішення. Це відзнака тій величезній роботі, яку робили українці протягом цих багатьох років. Тут українці в Німеччині, наша українська громада, українські дипломати, українські історики, український уряд, президент України всі долучилися до цього процесу. І сьогодні в Німеччині дійсно відбулася кардинальна зміна. Кардинальна зміна в тому, як сприймається Україна. Я стверджую, що і мені дуже хотілося б, щоб тема України стала чимось дуже сімейним, дуже особистим для кожного з німців. І те, що сьогодні всі демократичні партії об'єднали зусилля для того, щоб пропрацювати текст, прийняти цей текст такою більшістю. І ми бачили, як раділи не тільки українці на трибуні Бундестагу, але як раділи самі депутати, як вони підтримували одне одного, незалежно від того, чи це була коаліція, чи це була опозиція. Тому що Україна стає чимось дуже особистим, чимось дуже сімейним. І це не тільки ті депутати, які проголосували, це мільйони і мільйони німців, які відкривають для себе Україну і які приймають Україну в свою сім'ю, в нашу спільну європейську сім'ю. Тому це дуже важливий день. Я вдячний всім, хто долучився до цього важливого рішення. І наших співгромадян, і своїх колег із посольства, і також, звичайно, депутатів німецького Бундестагу і федеральний уряд, який підтримав таке рішення. Дуже багато міністрів зателефонували і написали мені, що вони не зможуть прийти на це засідання, але я знаю, як багато членів уряду висловлювався на підтримку цього рішення. Я впевнений, що тільки закінчу дати своє інтерв'ю, я побачу в своєму телефоні ще декілька поздоровлень від деяких міністрів. Альфрі, фракція, наші Пане посол, ідіть до нас з прапором сформуємося. Це ваша. Schön, dass Sie da sind. Wunderbar. Ну я теж хочу.